Всіх вітаю! Сьогодні готую страву, від якої аж слинки потечуть – свинячі ребра з квашеною капустою. Це така собі класика, яку наші бабусі готували. А я вам покажу, як зробити їх просто неймовірно ніжними. Ось дивіться, у мене такі свинячі ребра з м'ясом зверху, грудинка, 2 таких шматка. На ребрах є плівка з боку кістки, її краще зняти. Тоді м'ясо буде ніжнішим і приємнішим в їжі. Підчеплюю ножем і тягну. Так вона знімається. Тепер ріжу на порційні шматки, так, щоб зручно було їсти потім. Солю, перчу з обох боків. А тепер увага, маленький секрет. До квашеної капусти дуже пасують такі спеції – паприка, коріандр, кмин. Це така магічна комбінація, повірте. Додаю паприку, молотий коріандр. От бачите, як аромат уже змінився. Даю м'ясу трохи подихати. Хвилин 5 полежить, поки я займаюсь овочами. За цей час спеції встигнуть увійти в м'ясо. Цибулю ріжу пір'ями, не дрібно. Вона має відчуватися в страві, давати свою солодкість. Моркву нарізаю кружальцями. Так вона красиво виглядає і зберігає форму. Ставлю на вогонь сковороду. Використовую свинячий смалець. Він дає приємний смак. Але якщо у вас його немає, звичайна олія теж чудово підійде. Даємо сковороді добре розігрітися. Чуєте, як шипить? Ось тепер викладаємо ребра. Смажимо до золотої скоринки з обох боків. І ось тут важливо, не перевертайте їх кожні 30 секунд. Дайте їм спокійно підрум'янитися, хвилин по 4-5 з кожного боку. А який же аромат! Ось це вже початок чогось смачного. Нам не потрібно готувати ребра повністю на сковороді. Головне запечатати соки всередині. Тоді вони будуть соковитими після запікання. Ребра підсмажилися, викладаю їх в форму для запікання. А тепер дивіться, що робимо далі. На цю ж сковороду оцей чудовий ароматний жирок, що залишився, кидаю цибулю. Нехай стане прозорою, м'якенькою. Ось так. Цибулю викладаю зверху на ребра. Тепер черга моркви. Обсмажую з обох сторін, щоб трошки підрум'янилися. І додаю до ребер. А тепер наша зірка. Зверху на ребра викладаю квашену капусту. Ось тут маленький секрет. Кислота квашеної капусти під час запікання пом'якшує волокна м'яса і допомагає ребрам стати ніжними без довгого маринування. Це така собі природна магія. До речі, можна в форму все складати по-різному. Ребра знизу, капуста зверху. Так м'ясо просочується кислим соком і виходить дуже м'яким, не пересихає. А можна навпаки, капуста знизу, ребра зверху. Тоді ребра будуть більш запеченими, з хрусткою скоринкою. Я сьогодні роблю перший варіант. Додаю лавровий лист для аромату. Зверху накриваю фольгою, щоб пара залишалася всередині і все гарненько протушкувалося. Тепер ставлю в духовку 180 градусів 1,5 години. Засікаємо час. Дивіться, форма в мене невелика, половина ребер залишилась. Я їх не обсмажувала спеціально, хочу показати вам інший спосіб. Вирішила їх запекти разом з картоплею в рукаві. Картоплю нарізаю на 4 частини. Солю, перчу. Ребра в мене не дуже жирні, тому збризкую картоплю олією, щоб вона не була сухою. Викладаю в рукав для запікання. Знизу картопля, зверху ребра. От в рукаві зовсім по-іншому відбувається процес приготування. Там одночасно і тушкується, і рум'яниться, і зажарюється. Картопля та ребра вийдуть з рум'яною скоринкою. Я багато разів так готувала, перевірено. Знаєте, щойно в мене виникла ідея. А що, якщо ребра з квашеною капустою теж скласти в рукав без обжарювання і одразу запекти? Може, вони і запечуться, і зарум'яняться одночасно, і час заощадиться. Якщо ви так готували, обов'язково поділіться в коментарях досвідом, який результат вийшов. Картоплю з ребрами теж відправляю в духовку. Нехай запікається все разом, а ми почекаємо.
От і все, час вийшов. Аромат стоїть на всю кухню і вже рідні заглядають, питають, коли ж нарешті будемо їсти? Пора пробувати. Дивіться, м'ясо м'яке і соковите, просто тане в роті, а капуста ніжна з легкою кислинкою. Нічого різкого, усе збалансовано. Ситно, ароматно і так, що хочеться їсти повільно, смакуючи кожен шматок. Ось це справжня їжа, яка гріє душу. А тепер подивимось на картоплю з ребрами. О, як гарно! Ребра рум'яні, духмяні, апетитні, картопля просочена м'ясним соком. Розрізаю ребро. Дивіться, яке м'ясо всередині, ніжне, соковите. Але треба знати міру і їсти потрошку, а не всі страви одночасно. Хоча важко встояти, чесно вам скажу. Через декілька днів монтую це відео і ковтаю слинку. Вже давно все з'їли. Друзі, від вас прошу небагато. Підтримайте відео вподобайкою і підпискою. Мені це дуже допомагає знімати для вас нові рецепти. І напишіть в коментарях, а з чим ви готуєте свинячі ребра. Цікаво почути ваші варіанти. Бувайте ситі і здорові! До нових зустрічей на кухні!